Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Друга неділя Великого Поста. Значить, дві неділі вже ми з вами в пості. Як провели ми цей час, це залежало особисто наше життя і наші надбання і опущення. Але піст, він покликаний для того, щоб ми все ж таки працювали на той результат, який би задовольнив наше сумління і дав можливість співпраці нашого розуму і нашого сумління на той результат, якого прагне наше людське єство. Отже, Євангеліє другої неділі Великого Поста, Євангеліє від Марка, 7-й зачало і, верніше, глава 21-ша, верніше, розділ 2-й, 1-й, 12-й вірш. Того часу увійшов Ісус по кількох днів до Капернауму, і чутка розійшлася, що Він знаходиться в домі одному. І зібралася там дуже велика сила народу, так що не було місця навіть перед дверми. А він промовляв до них словами. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і відкрили стелю, опустили ліжко, на якому лежав розслаблений. І Ісус, побачивши їхню віру, сказав до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були і деякі з книжників, які сиділи там і розмірковували про себе. Як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може відпускати гріхи, крім єдиного лише Бога? І Ісус, пізнавши духом, що вони таке собі думають, і каже до них: «Чого ви так думаєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі гріхи відпускати, промовив до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди до свого дому». Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов перед усіма. Тож, що дивувалися всі, хвалячи Бога і кажучи: «Ніколи такого ми не бачили». Отже, Євангеліє другої неділі розповідає нам про земну подію, яка мала місце в житті Христа, де Він оздоровлює розслаблено. Хто такий розслаблений? Розслаблений – це, перш за все, хвороба, яку ми сьогодні називаємо паралічем. Тобто хвороба надзвичайно складна, надзвичайно небезпечна, тому що позбавляє людину рухатися і прив'язує її до ліжка. Як ми часто бачимо таких людей, і наскільки ми співчуваємо їм, що вони позбавлені можливості жити в русі, жити своїм повноцінним життям. І от, почувши про Ісуса, що Він знаходиться в Капернаумі, жителі цього міста, друзі цієї людини, яка хворіла цією страшною хворобою, взявши її з її постіллю, спішилися до нього. Видно, що розголос про те, що Ісус ісцеляє хворих, якими вони хворобами не хворіли, дійшла до них. І вони хотіли допомогти своєму ближньому, щоб Ісус ісцілив його. Але вони зустрілися з чим? З перешкодою. Велика кількість народу, яка перебувала і в цьому будинку, і оточила цей будинок, не давала можливості доступити їм до Ісуса. Вони прийшли до стін будинку,
пропустили їх, але далі війти не могли. І от тоді вони вдалися до такого способу, щоб розібрати стелю в будинку. Ну, для нас, мешканців середньої полоси, це важко уявити, тому що ми бачимо на своїх домівках і не тільки стелю, але й дах, і як тоді розібрати цей дах, і як розібрати стелю. Але для будинків, які побудовані в широті Палестини, географічній широті Палестини, це дуже просто. Знаєте, от коли мені приходилося бути на святій землі, це вже багато-багато років тому назад, ми були на Генесарецькому озері, де була земля, яка належала церкві, і будинок, який був побудований для помешкання монахинь. І дуже було дивно. Розумієте, ніякого даху не було. Просто стеля і обгороджена таким якби бар'єром для того, щоб вода, яка збирається на цій стелі, не стікала по стінах, а по спеціальному водовідводу стікала в определене місце. В такий спосіб в дощовий сезон в цих, можна сказати, географічних таких широтах збирають воду, щоб потім, коли прийде засушливе літо, можна було її використовувати для поливу, для нужд, господарства і так далі. І розібрати стелю дуже просто, тому що є вільний підхід до цього. І от цим скористалися ці люди, і розібравши стелю, пустили ліжко розслабленого до ніг Христа. От якою повинна бути віра у цих людей, щоб піти на такий крок, не простий крок, досить складний крок, але вони, рухаючись цією вірою, яка вселяла в них дійсно впевненість в те, що все, що вони роблять, воно йде на користь цій людині хворій. І коли опустили тіло розслабленого перед Христа, Христос звертається, побачивши їхню віру, звертається до розслабленого. Сину, прощаються тобі твої гріхи. Уже ми часто не задумуємося над тим, що хвороби наші стають не тільки причиною того, що ми там можемо десь підхопити вірус чи бактеріальне зараження, але в більшості вони стають причиною наших недоліків, наших гріхів, які, на які ми не звертаємо уваги, які через задіяні в процес нашого життя. Розумієте, от часто говорять нам про те, що от ті чи інші категорії тих інших хворіб, вона залежить від способу життя. Наприклад, вчора по радіо, верніше, не вчора, а цього тижня, який минув, йшла мова про таке лікарство, як випрацьоване в Японії для того, щоб підняти тонус життя і дати можливість організмові справитися з тими недугами, які є в ньому. І один із слухачів цієї передачі задав чіткі питання. От, бо акцентувалося, що цей препарат, який складається там з п'яти різних складових, він дуже дієвий. От японці, випробувавши на собі, вони живуть, верніше, він дуже впливає на поновлення життя дальних сил організму і так далі. А він каже чітко і ясно. Ви знаєте, от японці не знають, що таке самогонка і сало. Японці не знають, що таке черезмірне куриво і тому подібне. Ну, вони живуть зовсім іншим життям, зовсім інша культура життя. І тому цей препарат, він
для нас немає тої важності, яка би давала можливість там організму відновитися дуже скоро. Тому що і папіроса, і стакан з оковитою, вони не просто є допінгами, вони є допінгами, які нищать організм поступово, але впевнено. І тому ми говоримо, от, коли вже приходять роки, що там починаються проблеми з судинами, проблеми з серцем, проблеми з здоров'ям. Ми кажемо, що от ми жили таким життям. Або, наприклад, там працювали без стараючись, або гарували, верніше, не так, не працювали, гарували для того, щоб щось досягнути, не взираючи на перевтому, на втрату своєї енергії, здоров'я, сили і так далі. Тут дуже багато є факторів, які говорять про те, що от підхід до розуміння цих слів «сину, прощаються гріхи тобі», значить, гріхи, стаючи проблемою здоров'я, вони приводять. І для того, щоб вийти з цього стану, людині треба зрозуміти саму себе. Тому що той же самий параліч, він в більшості стається з певних причин, які, я ще раз кажу, є задіяні в процес, як ніби спосіб життя, але приводять до дуже плачевного результату. І от книжники, які знаходилися там, почали в думках собі думати, як цей може говорити, що прощаються тобі гріхи, коли право прощати гріхи має тільки один Творець – Бог. І Ісус Христос, знаючи їхні думки, Він звертається до них. А чому ви так кажете? Щоб ви знали, що і Син людський має право прощати гріхи. Тобто я прийшов на цю землю як первосвященник, який приносить себе в жертву за тих, за кого, до кого він прийшов. Отут ще одне такий підхід, розуміння цього. Тому що от в старозавітній юдейській релігії або в Старому Завіті первосвященник в першу чергу, чим приносити жертви за народ, він приносив жертву свою за очищення своїх гріхів. Аж потім приносив жертву за народ. Ісус Христос є первосвященником. От він, я є син людський, який прийшов для того, щоб простилися гріхи людські, тобто гріхи конкретної людини. Через Христа ми випрошуємо собі прощення гріхів своїх, помилок своїх, проступків своїх Бога Отця. От Він стоїть посередником між нами і Богом Отцем. Тобто той первосвященник, який приносить себе за наші гріхи, заради того, щоб ми повернулися в лоно Отця Небесного. От тоді стає зрозумілим, чому саме Христос має право прощати гріхи. І через нього, як прощаються гріхи тим, хто вірить в нього. Це дуже непроста тема, вона багато складніша, вона багато більше потребує часу, роз'яснення. І тому я думаю, що цього достатньо, щоб кожен із нас зрозумів, що віруючи в Христа, сприймаючи Христа як Бога, ми через цю віру відкриваємо для себе якраз і те заступництво, з яким прийшов Христос в цей світ – заступитися за грішників. Дати можливість їм осягнути те, що втратено ними, тобто всіма нами, через нашу часто неуважність, недбайство, невміння, нерозуміння самого себе. От коли ми усвідомлюємо це, і коли починається процес покаяння, коли ми йдемо, стримаємося усвідомити
свої поступки. От тоді ми звертаємося і кажемо: Господи Ісусе Христе, Боже наш, прости нам гріхи наші. Тобто ми в першу чергу звертаємося до нашого Спасителя і заступника Ісуса Христа. От так же само, як звернулися до нього оці люди, які несли цього розслабленого. І тут же Христос звертається до цього розслабленого і каже: бери постіль свою і йди додому свого. Отже, сила прощення і сила Божества Христа надає можливість те, цій людині повернутися до того, що, наприклад, не вдається навіть і сучасній медицині повернути людину до повноцінного життя, людину, яка зазнала такої страшної хвороби. От де проявляється велика сила і дія божественності Ісуса Христа як Спасителя і Бога нашого. А зараз я хочу декілька хвилин звернути увагу на те, на ваші такі запитання. От конкретне питання, з яким звертається парафіянин. Скажіть, будь ласка, що таке людина? Що означає це слово? Ви знаєте, ми, наприклад, наскільки привикли до цього слова людина, що ми не входимо у суть самого цього слова. І вчений світ або світ матеріалістичний, він весь час наголошує homo sapiens, тобто прямоходяща або розумна істота. Святе Письмо підводить нас до розуміння слова цього через призму усвідомлення першоджерела, тобто мови, на якій було написано Біблія. Отже, ми привикли до слова «Адам» і не думаємо, що це слово називне. Тобто, як ім'я тій людині, яка була сотворена Богом. Але, тобто, власне ім'я ми вважаємо це. Але це не так. Взагалі це не власне ім'я, а це оприділення, визначення людини, яке стосується як до чоловіка, так і до жінки. Тобто людина. І означає першоджерелі, означає землю, порох. Тобто те, що сотворена людина, Адам, земля, порох або земний порох. І в древньоєврейській мові земля звучить Адамак. Тобто, коли ми говоримо про що Адам, це якби речовина, що сотворена людина, тобто земний порох, то в древньоєврейській мові земля – це Адамах. Але це не просто земля, розумієте, в цьому визначенні цього слова. Бо тому що ще є ряд значень у цій мові, що означає, наприклад, там земля оброблена, перетворена або матерія. Розумієте, от це слово має ще таке значення. Не просто земля, ота як в нас. Ми взяв землю в руки і кажеш, оце є земля. Але яка земля? От, оброблена земля, перетворена земля. Чи просто як ми вважаємо як матерію, як речовину. От тому це слово якраз і означає землю перетворену. Бо тому що Адам, так же само, як Адаме, ці слова використовуються у контексті, які дають розуміння того, що Адамах – це попередньо підготовлена. Іншими словами, земля, з якої
якраз і був сотворений чоловік, тобто людина. Тобто, і по суті, людина – це означає землянин або житель землі. От ми говоримо про ангельський світ, про світ людини, тобто про світ земної, земний, в якому живе ця, якщо можна так сказати, істота, ім'я якій – людина. Землянин. От якраз ви можете це зрозуміти. Тому що, коли ми говоримо про слова-синоніми в цій же староєврейській мові, то заден – дика, необроблена, степова земля, ерес – земля, земна поверхня. Розумієте, це багато є таких слів-синонімів, які все ж таки оприділяють стан землі. А адамах якраз означає підготовлену попередню землю, тобто ту землю, з якої був сотворений чоловік або сотворена людина. Тепер от таке питання, як поститися духовно і для чого це потрібно? Розумієте, ну це дуже багато говорено про це, як поститися духовно. І для чого поститися? Ну, я хочу привести вам дуже маленьку, коротку таку притчу, відповідаючи на це питання. От молода сім'я переселилася в новий будинок, і ранком пробудившись, жінка подивилася у вікно, і дивиться сусідка напротив, розвішує білизну. Вона каже до чоловіка, ти дивися, яку вона грязну білизну вивішує, невже вона не вміє випрати її, чи, може, мила немає, чи інші засоби для того, щоб ця білизна набула чистоти. Але чоловік, читаючи газету, не звернув на це увагу. Потім, через деякий час, знову жінка заглянула у вікно, дивиться, знову сусідка вивішує білизну. І каже, ти дивися, я думала підійти до неї, порадити її, як треба краще зробити, щоб білизна була чистою. І так далі. Щось таке не насмілося, видко прийдеться це зробити. Але пройшов якийсь знов час, і жінка встала. Але чоловік не відповідав на це нічого. Прийшов якийсь час, жінка встала, подивилася у вікно, знову сусідка вивісує білизну, але чистенька така, випрана і так далі. Вона каже, ти дивися, хтось їй підказав, напевно, що вона навчилася прати білизну. А він каже, ні, ти знаєш, я встав раніше і помив вікно. І тому ти побачила, вікно було брудне, і ти бачила через це вікно, що білизна брудна. А сусідка прекрасно прала і той раз, і цей раз білизну. Тож, як часто нам треба в духовному пості помити своє вікно, через яке ми дивимося на цей світ, тобто вікно свого серця. Якщо ми це навчимося зробити, значить, ми і духовно постимося. І тоді буде результат так же само, як і в цій жінці. Слідуюче питання. Скажіть, будь ласка, я знаю, що є 3 літургії, а моя сусідка десь вичитала, що є 4 літургії. Яка четверта є літургія? Так, в нашому сучасному церковному обіході в церквах, які, можна сказати, є візантійського обряду, це незалежно, чи це православна, чи греко-католицька церква, є 3 літургії. Василія Великого, Йоанна Златоуста і літургія Григорія Двоєслова, яка служиться на протязі середи і п'ятниці, інших днів, встановлених уставом Великого Поста. Йоанна Златоуста служиться на протязі всього року, крім 10 днів, в яких служиться Василія Великого. Але є ще літургія Якова. От ця літургія, древня літургія, от я думаю, що всі знаєте життя апостола Якова, брата Господнього, який, будучи єпископом Єрусалиму, якого
первосвященник і книжники скинули з стіни кріпосної міста Єрусалиму. Він упорядкував цю літургію. Чим вона знаменна? Вона знаменна тим, що вона має свої особливості. Діакон виголошує тінь'ї не обличчям до вівтарів, а обличчям до народу. Є особливості ті, що там читається не тільки новозавітне святе письмо, апостол і Євангел, але і старозавітнє письмо. Єпіскоп служить у священичих одежах. Зараз вона служиться у двох місцях в християнському світі. Служиться і зараз. Був такий в російській церкві митрополит Нікодим Ротов, який раз в рік практикував у себе на кафедрі ленінградській в день пам'яті апостола Якова служити літургію Якова. Літургія Якова, вона є тим, я би сказав, зеркальцем отої великої давнини, яка проникає наш розум і наше серце тою простою вірою, яку мали тоді християни. Розумієте, от дуже велика така енергетична насиченість. І вона потім була перепрацьована Василієм Великим і Яном Златоустом, більш порядкована, більш, я би сказав, обмежена в часі. І ми маємо зараз те, що ми маємо. Але є така четверта літургія, яка називається літургія Якова. Так же само, як і літургія Григорія Двоєслова. Це то же саме упорядкування, яке набуло свій час для потреб Великого Поста. І на цій літургії не здійснюється євхаристійного канону, а євхаристійний агніт заготовлюється на повній літургії Іоанна Златоуста чи Василія Великого. А сама літургія складається з вечірньої, з додаванням певного такого, як сказати, постового змісту для того, щоб дати можливість людині з укрушеним серцем приступити до святої Євхаристії, напередосвяченої, і для скріплення духовних сил. Середа і п'ятниця. Все ж таки, християни ранньої церкви, вони, приходячи на молитву, і молитва весь час завершувалася тайною вечері, тобто євхаристійною тайною. І щоб не позбавити вірних оцього, цієї духовної підтримки в часах поста, якраз і була задіяна в це літургія Григорія Двоєслова. Відносно поста на протязі тижня, звичайно, що йде мова про те, наскільки зараз ми стремимося до єднання з Христом через Євхаристію. Це дуже важливо. Є багато християн, які стараються починати піст з сповіді і причастя, і завершувати піст сповіді і причастя. Є багато християн, які стараються на протязі Великого Поста все ж таки приступити до іспиту сумління і до Євхаристії. Я не буду користуватися чи там використовувати телеканал для того, але я хочу сказати одне. Йдіть до Христа, не відкладайте. Старайтеся зрозуміти, що сповідь,
потрібна кожному із нас, яким би ми життям не жили. Як би ми не старалися в цьому житті чи духовно поститися, чи тілесно, чи взагалі не поститися. Розумієте, нам потрібна зустріч з Богом. І Бог очікує від нас, наскільки ми розуміємо цю потребу. І обов'язок священника не просто стояти, знаєте, як чиновник, якому дано право рішати і осуджувати. Тобто дозволяти і осуджувати. Священник – це той, я би сказав, слуга, який поставлений для того, щоб дати можливість людині прийти до Бога. От людині прийти до Бога. І тому не бійтеся приходити, що там священник буде дорікати вам, чи буде осуджувати, чи буде там дозволяти, чи не дозволяти. Розумієте, священник повинен це розуміти і повинен виконувати свої обов'язки. Тому що прощає Бог. І якщо дано право прощати священнику, то він не своєї сили, не по своїй силі, не по своїх бажаннях, не по своїх емоціях, не по своїй владі, а владою, даною Христом. Це повинні всі розуміти. Ідіть, не взирайте на те, хто як ставиться до цього. А ви йдете до Бога. І Бог чекає кожного із нас. Кожного, не взираючи на те, хто ми з вами є. Дякую за увагу. Божого благословення вам і помочі на дорозі Великого Поста. Божої помочі. Божої помочі.